Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні субота, 18 червня 2022 року. І Україна переживає уже 115-й день цієї великої війни. Війни кровопролитної, яку Росія веде проти українського народу. Упродовж останнього дня, знову ж таки, відбувалися жорстокі бої по всій лінії фронту. Від Харківщини на півночі до Херсонщини, Миколаївщини на півдні. З того, що ми чуємо із повідомлень, найбільш запеклі бої ведуться на Луганщині. Ворог намагається наступати на Слов'янськ, на Бахмут. І вже відоме вам місто – Сєвєродонецьк, знову ж таки, є центром найбільших боїв, які ведуться уже у самому місці. Але Україна стоїть, Україна бореться. І ми дякуємо Господу Богу за те, що дожили до сьогоднішнього ранку. Ми дякуємо Збройним силам України за те, що можемо бачити ранішнє світло. Проміння ранішнього сонця, яке стає над Києвом. Хоча деякі міста і села є далеко від лінії фронту, але немає жодного безпечного місця на Україні. Знову вчора жорстоко 8 ракетами було обстріляно місто Кременчук на Полтавщині. Ворог намагається методично знищити всю інфраструктуру цивільну України для того, щоб Україна не могла гідно перезимувати найближчу зиму, знищити здатність України нагодувати і зігріти своїх дітей у зимовий період. Але Україна стоїть, Україна бореться і Україна молиться. Я вчора закінчив свій візит до трьох областей України, до Сумської області, Харківської області, Полтавської області і таке дуже глибоке враження, коли ти бачиш, що Україна виграла битву за посівну кампанію. 95% тих полів, які цього року планувалося засіяти, є засіяними. І Україна є зелена. Ми бачили, як живуть прикордонні з Росією містечка і села на Сумщині. Ми бачили, якою глибоко зраненою є Харківщина. Одна третина області перебуває під російською окупацією, а місто Харків щодня зазнає російських обстрілів. А Полтава і Полтавщина перетворилися на гуманітарний хаб, який приймають біженців і намагаються лікувати поранених, служити усім тим, які потім повертаються на фронт чи шукають дороги назад додому. Цією солідарністю, цією взаємопідтримкою, цією співпрацею між різними спільнотами громадянського суспільства, співпрацею з органами місцевої влади шукається найкращий спосіб, як розв'язати найскладніші завдання. Сьогодні я би хотів з вами роздумати ще над одним даром Святого Духа. Ми знаємо, що ці дари Святого Духа, згідно слів пророка Ісаї, є так якби виявами Його присутності у людині, виявами Його присутності у церковній спільноті. Сьогодні роздумуємо над тим, що подає людині дар Святого Духа, який називаємо знання. Очевидно, що знання людина здобуває сама. Ми вчимося, ми працюємо, ми удосконалюємо свій інтелект, ми читаємо, ми цікавимося. І Господь Бог сотворив людський розум здатним до пізнання правди. Але про яке знання йдеться, коли ми говоримо про дар Святого Духа? Очевидно, що людина у своїй здатності пізнавати, вона теж має певні межі.
Господь Бог, в якого ми віримо, дуже часто перевершує своєю величчю здатності людини його пізнавати. Лише духовна людина може пізнавати духовний світ і духовні речі. Отож, даром Святого Духа, який називається знання, наш Господь Бог, Творець і Спаситель, у Дусі Святому начебто виходить на зустріч людині, яка його хоче пізнати, яка за ним шукає, і підіймає її до себе, до рівня свого надприроднього таїнства. І таким чином незбагненний, неосяжний, вічний Бог дає себе пізнати людині. Стає пізнавальним для неї, відкриває перед нею таїнства свого вічного буття. І це нам подається силою і благодаттю Святого Духа. Коли людина має дар знання, як дар Святого Духа, вона тоді може побачити, начебто зблизька, у ту Божу премудрість, Божий дар, Божий задум про людину і світ. Вона може зрозуміти цілісно всі ті види знання, які до цього часу має. Ми знаємо, що сьогодні людське знання часто є фрагментоване. Кожен знає глибоко лише свою частинку знання, є компетентний лише в якійсь одній вузькій спеціальності. Даром Святого Духа людина вчиться бачити цілісно ту дійсність, у якій живе, і пізнавати Бога, до якого вона прямує, у якого вона вірить. Ми просимо Духа Святого, щоб поміг сьогодні українцям відчути оцей дар знання, щоб ми знали більше, ніж знає наш ворог, щоб ми відчували той духовний світ, ми бачили і відчували архістратега Михаїла і небесне військо, яке сьогодні воює зі злом, з дияволом у ці війні поруч з українцями. І ми дякуємо Господу Богу за те, що Він дав себе пізнати, пославши нам свого Сина єдинородного, а відтак посилаючи нам Духа Святого, даруючи дар знання. Боже, благослови Україну. Боже, благослови українське військо. Боже, благослови усіх тих, які Тебе шукають, які хочуть Тебе пізнати, хочуть у Тебе вірити і Тобі служити. Боже, подаруй Україні мир. Звільни Україну від загарбника і даруй українському війську, українському народові перемогу. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!